Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 625-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на 10 листопада ворог атакував 6 безпілотниками та керованими авіаційними ракетами. Сили ППО знищили 5 ударних БПЛА та 1 керовану авіаційну ракету в межах Дніпропетровської, Харківської, Миколаївської, Полтавської та Київської областей. Протягом минулої доби відбулось 69 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 26 авіаційних ударів. Здійснив 62 обстріли з реактивних систем залпового вогню. По позиціях наших військ та населених пунктах внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.